Такі ж старі обшарпані автобуси замість кондиціонерів – вікна, а зігрітися можна тут у час пік, коли транспорт битком набитий. Однак відтепер проїзд у таких комфортних умовах здорожчав на 2 гривні. Ну, була завищена по-любому. Я рахую на наші зарплати, на нашу пенсію. Я пенсіонерка, ну і так я стараюся все дати гривень-2. Вони так дивляться на нас, так якби ми то не заробили. А ще розповідають, ціну піднімали буквально рік тому. Обурені і тим, що на 2 гривні більше платити доводиться і дітям. Тобто квиток для них у шкільний період вартуватиме 5 гривень. Ужгородці переконані, ціна не виправдана. Я вважаю, що якість дуже низька для такої ціни. Як ми бачимо, що долар упав. І я вважаю, що в зв'язку з цим, і так як ціни піднімаються, коли долар виростає, так і зараз повинна ціна падати. Містяни вирішили написати скаргу у міську раду із проханням переглянути рішення. Ми підготували скаргу до міського голови, де просимо скасувати рішення виконкому, яке прийнято було з завтрашнього дня, з 1 серпня, для дітей по 5 гривень, так, а для дорослих 7. Ви підтримуєте таке рішення по скасуванню рішення і для дітей? Тим часом ужгородський міський голова каже, перевізники зверталися з проханням збільшити ціни ще рік тому і просили підняти вартість на 3, а то і на 4 гривні. А ще попереджає, зросте ціна і в Мукачеві. Я вважаю, що тут є економічна доцільність. Ми не беремо ці десь з вулиці чи десь без економічного підґрунтя такі рішення не приймаються. До речі, я знаю, що Мукачеві такий практично вже був готовий. Фактично чекали, поки Ужгород не змінить свою значить, вартість приїзду. І наступним кроком буде інші міста. Ну, наприклад, я знаю про Мукачеву. Жодне з приватних підприємств, яке обслуговує міські пасажирські маршрути, міські перевезення, не придбало новий транспортний засіб в зв'язку з тим, що економічно їм це невигідно і вони мають борги, не можуть навіть розрахуватися зараз за пальне. Вчора, до речі, також доповідали керівники тих приватних компаній. Основна причина здорожчання – підняття цін на паливо та, звичайно, не компенсація коштів за проїзд пільговиків. Повертати ці кошти має міська рада, однак у бюджеті із потрібних 30 мільйонів знайшли тільки 10. Жителі сподіваються, що в мерії зроблять бодай безкоштовний проїзд для дітей. Звернення із зібраними 900 підписами зареєстрували у міській раді. Підписали за 2 дні 900 громадян. Ось це вам скарга. А чи буде результат, покаже час. Тим часом жителям доводиться платити більше.